наслідки діяння цих пацієнтів в алкогольному сп'янінні. Ну, вони переважно каталки беруть або візки і ними там розкидають, трощать, ловляться за крани. У відділення невідкладної медичної допомоги міської лікарні номер 1 в Івано-Франківську за добу швидка привозить по 5-6 пацієнтів у стані алкогольного сп'яніння, каже завідувачка відділення Ольга Тихонюк. За її словами, окрім пошкодження лікарняних меблів, такі пацієнти інколи травмують лікарів. Переважно такі пацієнти, вони не дуже і хочуть перебувати в спокійному стані, тобто там просто сісти і посидіти. От. Були такі, що от навіть нам нападали там на наших медсестер і повністю обірвали всю стійку, нищать інвентар і санпропускнику, і душову всю побили були. Насправді такі пацієнти, вони не потребують медичної допомоги, бо тому що крім стану алкогольного сп'яніння, вони не мають іншої патології, яку потрібно було обстежувати. Такі пацієнти в основному мали би знаходитися в спеціалізованих відділеннях, де надають допомогу таким, людям з алкогольним сп'янінням. Останні 2 роки у відділенні невідкладної медичної допомоги чергують працівники муніципальної інспекції. Вони допомагають медикам справлятися із пацієнтами, які можуть завдати шкоди. За необхідності викликають поліцію, розповідає Ольга Тихонюк. Є такі особи, яких привозять, потім виявляється, що в них і там із собою холодна зброя є, і різні такі. Це негарні ситуації. Інколи пацієнти, яких привезли у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, намагаються втекти. Тоді один медик справитися не може, каже лікар-інтерн міської лікарні номер 1 Андрій Стуй. Доводиться кликати охорону на допомогу або ще колег-травматологів. Так, то переважно чоловіки, тому що теж більшості п'яні, це більшості чоловіки. І вони досить агресивні. Бували такі випадки, кидалися речами, кидалися годинниками, телефонами. В принципі, постраждали медичний персонал був. Приблизно 7 пацієнтів у стані алкогольного сп'яніння за добу потрапляють у відділення невідкладної медичної допомоги центральної міської лікарні Івано-Франківська, каже лікарка відділення Мар'яна Воролюк. Я не лікар-нарколог і не маю практики поведінки з цими пацієнтами, але як лікар невідкладної екстреної медичної допомоги, то було різне. І судоме, і за інсульти ставалися, і тромбофлебіти, тобто тромбоболії, всякі різні ситуації на фоні алкогольної залежності. Крім того, ці люди були збуджені, неадекватно поводилися, нищили майно нашої установи. Мар'яна Воролюк розповідає, бувало, що й сама отримувала удари від п'яних пацієнтів. У хворого були судоми, ми хотіли потримати його, почалися судоми, і він почав, збуджений був дуже, і почав всіх кидати, всіх штовхати. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Марії Бойко, зараз місту не вистачає фінансування для того, аби створити спеціалізований заклад, який надаватиме медичну наркологічну допомогу. Пацієнтів у стані сп'яніння, які не мають травм чи хвороб, повинні направляти у Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я. Цей заклад уклав контракт на кваліфіковану допомогу з НСЗУ, каже директор центру Мирон Мулик. За його словами, за добу у клінічний центр привозять від 10 до 25 пацієнтів у стані сп'яніння. Ілона Захарук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.